людей віком від 20 до 32, здається, років. Я просто сказала, просто представники різних регіонів. І додам про те, що кияни нас підтримують тим, що приносять нам воду, ковдри, карімати, тобто те, що суто фізично потрібно для життя в нашому таборі. Тому що ми тут ночуємо, ми тут весь час проводимо, вже люди 5 днів, 4 дні, 3 дні. Тому от у нас так само це питання тут постає побутове. Вважаєте, чому так мало людей, які на протести виходять в регіонах, і нас все ж таки тут? Ну, знаєте, це не найкращий час взагалі голодувати, тому що шалена спека, час відпусток, Верховна Рада на канікулах, всі на канікулах. Але ми зрозуміли, що для нас це час поставити різко питання української мови в Україні. І для нас це не є відпусткою, для нас це є важливою роботою, і ми тут є. Мало людей, тому що, можливо, не всі розуміють важливість цього питання, і ми закликаємо всіх приходити до нас, дивитися, як ми тут проводимо час, можливо, підтримувати нас так само водою, ковдрами. Ми запрошуємо людей з регіонів приїздити сюди. Знову ж таки, ми тут говоримо не тільки українською, так само російською мовою, але боремося за права української мови. Тобто, ми так само запрошуємо всіх мобілізуватися сюди, до українського дому, дивитися, як ми тут борюємо. Ірина Живенко, Оксана. Шановна громада, я звертаюся до вас, дівчатка, сказала, що тут ті, яким по 35 років, мені, правда, 65 років, і я прийшла сьогодні, я вирішила, що так як матері у рік Голодомору не залишали своїх дітей і ставали разом з ними, і разом з ними закопували їх у наші землі українські, живими майже. Так само я вирішила, що я сьогодні попросила своїх дітей дати мені такий напис «Я голодую». Я голодую і протестую проти цього ще від 68-го року. Від 68-го року це роки, коли шестидесятники вже піднімались на те, щоб наша Україна була незалежною Україною. В 90-му році, 94-й рік, у 91-му році у День Пучу, була в Коломиї на святкуванні 750 років. Я вперше відчула, хоч мені я вже була не такою молодою, я вперше відчула, як шелестить на дощі наш прапор. І тоді скандували хлопці на конях, 30 коней промчались, бо тут є люди з Коломиї, я хочу їм пригадати. 30 хлопців на конях проскандували: «Не віддамо москалеві Україну». І дійсно прикро, що в нинішній час, коли утверджена 20 років незалежна Україна, ми думаємо про те знову, що від нас забирають нашу рідну мову.